Вітаю вас! Роботу в ефірі продовжує підсумкова інформаційна програма телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИЗ» «Флот за тиждень». Про головні події, що відбулися минулого тижня у Військово-морських силах, Збройних силах України, в зоні проведення АТО та на Одещині, дивіться далі. З 22 листопада по 25 листопада міністр оборони України, генерал армії України Степан Полторак з робочою поїздкою відвідав Ісламську Республіку Пакистан та Об'єднані Арабські Емірати. В рамках поїздки глава вітчизняного оборонного відомства провів низку робочих зустрічей з керівництвом цих арабських держав, очільниками їх оборонних відомств та оборонно-промислового комплексу. В ході робочої поїздки міністр оборони України, генерал армії України Степан Полторак взяв участь у офіційній церемонії відкриття 9-ї міжнародної виставки оборонної промисловості «IDEAS-2016», ознайомився зі зразками оборонної продукції різних країн світу, а також оглянув експозицію державного концерну «Укроборонпром». Очільник оборонного відомства України також провів робочу зустріч з прем'єр-міністром Ісламської Республіки Пакистан Навазом Шарифом, який наголосив на важливості нашого партнерства, зокрема у сфері військово-промислового співробітництва. Міністр оборони України Степан Полторак зустрівся із заступником командувача Військово-морських сил Пакистану віце-адміралом Зафаром Махмудом Аббазі та запросив його найближчим часом відвідати Україну задля спільної роботи українських та пакистанських фахівців, що дасть змогу знайти порозуміння щодо перспектив співробітництва між нашими країнами. Відбулася зустріч із президентом Республіки Пакистан Мамнуном Хусейном, де сторони обговорили питання можливої торгівлі боєприпасами між країнами. Під час зустрічі з першим заступником начальника Генштабу Пакистану генерал-майором Хамудом Ур-Рехманом сторони вели мову про спільне виробництво танків та протитанкових ракетних комплексів. Було досягнуто і деяких домовленостей. Підписано відповідний меморандум про співробітництво генеральним директором державної компанії «Укрспецекспорт» Павлом Букіним та головою правління підприємства важкої промисловості «Heavy Industries Taxila» генерал-лейтенантом Ваджитом Саїд Хусейном. Згідно підписаного документу, українські підприємства військово-промислового комплексу отримують замовлення на суму понад 600 мільйонів доларів США. Домовленості стосуються технічного обслуговування та модернізації танків. В рамках візиту до Об'єднаних Арабських Еміратів міністр оборони України Степан Полторак зустрівся з начальником Генштабу Збройних сил Об'єднаних Арабських Еміратів генерал-лейтенантом Тані Аль-Румайсі. Сторони обговорили ситуацію в Україні, а також дійшли згоди щодо основних аспектів подальшої співпраці. Зимова польова форма одягу планово надходить у війська. Про це повідомив начальник тилу Збройних сил України генерал-майор Іван Гаврилюк. За його словами, військові частини та підрозділи Збройних сил України, що залучені до проведення АТО, забезпечені необхідним майном польової зимової номенклатури. З промисловості та подано для заміни окремих предметів речового майна, які висло встановлені терміном носіння в районі проведення туристичної операції, куртки вітроволозахисні зимові 8 тисяч штук, які потребували заміни, штани вітроволозахисні 9 200 штук. Костюми польові літні 15 тисяч комплектів, черевики з високими берцями зимові 22,2 тисячі пар, що забезпечує повну потребу військовослужбовців, які виконують завдання в районі проведення туристичної операції. З 2017 року терміни носіння польової форми одягу та спеціальних костюмів буде вдвічі зменшено, а до всього переліку бойового спеціального комплекту буде внесено зміни з урахуванням специфіки родів військ. І до подій на Сході. Новозванівка та Новоолександрівка залишаються на тепер найгарячішими точками на Луганському напрямку. Українських захисників бойовики обстрілюють цілодобово. Найбільше та з великих калібрів уночі, але й удень гатити не припиняють. На нульові позиції поблизу Новоолександрівки дістатися можна лише спецтехнікою. На опорному пункті бійці показують наслідки вечірнього обстрілу. Боєць із позивним «Міхась» каже, дивом уцілів. Снаряд із підствольного гранатомета розірвався усього за кілька метрів від нього. Попало в дерево, бачите, і от. Воно не розривається, воно розкидає осколками, і осколки розбивають по всій площі.
Не дай Бог, хто б стояв, то з людини вже б нічого не було. Його б горіло на шматки. Військові кажуть, бойовики гатять з Новоолександрівки, що розташована в так званій сірій зоні. Вечір починає смеркатися від години там 5 до пів 6, виходять. І от з будинків, з угла будинків починають стріляти. Вон перед нами вон у руїні є. Ось цих руїнів звідти з покемоном працюють, ПКМ. Востанні по цій позиції бойовики стріляли опівночі, закинули кілька гранат і на тому вигамувалися. А от по сусідніх опорних пунктах, розташованих за Новозванівкою, не припиняють гатити. Та вже за кілька хвилин бойовики змінюють ціль, відкривають вогонь по опорному пункту, де саме працюють журналісти. Тут зі села. Звук був зі села, хлопок. Я десь міг за будинку, звідки не будь, міг вийти, стрільнути собі, побачив, що тут ходять. Він би стрільнув і сховався назад. Під час обстрілу у Новоолександрівці перебували спостерігачі ОБСЄ та представники Червоного Хреста. Військові стверджують, що поодинокими пострілами бойовики зумисно провокують на вогонь у відповідь. ОБСЄ заїхало їм просто все одно. Чи є вони, чи нема. Раніше приїжджав Червоний Хрест, то ж саме було. Червоний Хрест, ну, проїхав далі в село, і вони давай насипати. Вони стріляють раз, думають, що ми дамо більше відповідь. Ми просто мовчимо і все. Військові впевнені, з настанням сутінків ворог почне гатити з новою силою. Тож активно готуються, укріплюють свої позиції, щоб ніч минула без втрат. Одеса разом із усією Україною вперше відзначили День Гідності та Свободи. Відповідно до указу президента України, цей день об'єднав у собі вшанування одразу двох українських революцій – Помаранчевої 2004 року та Революції Гідності, яка розпочалася саме 21 листопада 2013 року, коли владою було зірвано підписання угоди про євроінтеграцію, після чого почали збиратися перші мітингуючі. Урочисті заходи та покладання квітів відбулися у міському парку імені Тараса Шевченка. Гімн України у виконанні військового оркестру та покладання квітів біля пам'ятника Тарасу Шевченку відбулось з нагоди Дня Гідності та Свободи. До заходу залучились представники Збройних сил України, керівники міста, духовенства та громадськості. Сьогоднішній день ми повинні пам'ятати о тих хлопцях, які в першу чергу не побоялись вийти тоді, рівно 3 роки назад. Ми повинні пам'ятати завжди тих, які віддали свою життя во время цього практично 3-місячного протистояння тої небесної сотні. Ми повинні пам'ятати всіх тих і говорити їм спасибо всім тим, хто стояв тоді на вулицях Києва. На завершення заходу урочистим маршем прийшла рота почесної варти Одеського гарнізону. Віддаючи належне патріотизму і героїзму, Україна шанує та пам'ятає своїх героїв. У День Гідності та Свободи у Одесі представникам військово-цивільного співробітництва оперативного командування «Південь» були вручені нагороди від Української православної церкви Київського патріархату. Українські військовослужбовці на сході України не лише виконують почесну місію захисту та оборони рідної землі, а й допомагають ближньому у відновленні рідних домівок. Ці християнські чесноти наших оборонців не пройшли повз увагу українського духовництва. У Свято-Троїцькому храмі Київського патріархату міста Одеса представники військово-цивільного співробітництва оперативного командування «Південь» нагородили медалями за жертовність та любов до України. Наша ціль – це восстановлення інфраструктури, яка була розбита, уничтожена війною. Саме головне – це мир над головою. Якщо буде все мирно, в 45-му році було не менше. Була уничтожена вся Україна і її відновили. Я вважаю, що це теж не проблема відновити, головне – навести порядок в нашій країні. Цієї нагороди гідні всі його бойові товариші, вважає начальник відділу військово-цивільного співробітництва оперативного командування «Південь» Владислав Назаров. Цей святковий день ми дуже раді, що нас не забувають, нагороджують. І хотілося б відмітити, що ця нагорода є не тільки для нас, але й для усіх побратимів, які на даний час виконують свої функціональні обов'язки і завдання за призначенням в зоні проведення антитерористичної операції. З
Священники Української православної церкви Київського патріархату опікуються військовослужбовцями і в зоні АТО, і після повернення зі сходу України та прагнуть співпрацювати зі Збройними силами лише за мирних часів. Знаменно, що в сьогоднішній день, в день, коли Свята Церква Православна згадує подвиг архістратига Божого Михаїла, щоб з таким же ж самим подвигом, з такою ж самою перемогою і повернулися наші сини, наші доньки з передової. У Одесі з робочим візитом побував заступник міністра оборони України, керівник апарату, генерал-полковник Олександр Дублян. Серед іншого він провідав військовослужбовців, які отримали поранення в ході проведення АТО та перебувають на лікуванні у військово-медичному клінічному центрі Південного регіону. У військовому лікувальному закладі генерал-полковник Олександр Дублян вручив воїнам відзнаки Міністерства оборони України за військову доблесть, знак пошани за зразкову службу, а також цінні подарунки – наручні годинники. Дякую за службу. Будь ласка. Серед нагороджених не лише мужні чоловіки, патріоти нашої держави, а й тендітна жінка, яка добровільно пішла захищати свою рідну землю. Мені дуже приємно. Дуже приємно, що для мене така честь цим награждением. Я цього не чекала. Більше їм спасибо, що вони за нас не забувають, за воєнних. Ну, хотілося б, як говориться, все-таки хотілося на сьогоднішній день міра, голубого неба, як говориться, сонця побільше, теплого сонця, і щоб ми всі були здорові. Окрім нагород, заступник міністра оборони України висловив військовослужбовцям щирі слова вдячності та поваги за їх жертовність і відвагу, запевнив їх у повній підтримці як з боку оборонного відомства, так і усього українського суспільства. Також генерал-полковник Олександр Дублян поцікавився у військових лікарів станом здоров'я поранених військовослужбовців, перебігом їх лікування, рівнем забезпечення необхідними медикаментами та обладнанням. І до життя флоту. 23 листопада у місті Ізмаїл на борту середнього десантного корабля «Юрій Олефіренко» відбулася зустріч командувача Військово-морських сил України віце-адмірала Ігоря Воронченка з начальником Головного штабу морських сил Румунії віце-адміралом Олександром Міршу. Розпочинаючи зустріч, командувач виду Збройних сил України наголосив на важливості розвитку двостороннього співробітництва, зміцнення стабільності в північно-західній частині Чорного моря, а також забезпечення безпеки судноплавства в регіоні. У свою чергу начальник Головного штабу морських сил Румунії віце-адмірал Олександру Міршу подякував українській стороні за організацію зустрічі. Також сторони обговорили перспективи співпраці флотів України та Румунії, а керівник морських сил Румунії підтвердив намір румунської сторони взяти участь у наступних військово-морських маневрах серії «Сібриз» у Чорному морі. На фрегаті «Гетьман Сагайдачний» відбулися практичні заняття з боротьби за живучість корабля. Особовий склад аварійно-рятувальних партій флагмана військово-морських сил спільно з пожежними розрахунками Західної військово-морської бази боролися з умовною пожежею, яка раптово виникла на борту корабля. Для рятувальників важливо практикувати та удосконалювати свої професійні вміння та навички, моделювати умовні, надзвичайні ситуації різного характеру. Одна з таких пройшла у практичній гавані Західної військово-морської бази. Умовну пожежу зіграли на флагмані «Гетьман Сагайдачний». Практично заняття було найголовніше – це навчити особовий склад практичним діям під час пожеж на даному кораблі, а також взаємодія з пожежними підрозділами Державної служби надзвичайних ситуацій міста Одеси та пожежним підрозділом Збройних сил України. Основною метою навчань було відпрацювання взаємодії з черговими протипожежними підрозділами Державної служби надзвичайних ситуацій, військово-морської бази та сусідніх військових частин і аварійно-рятувальними групами корабля при виникненні пожежі на водному транспорті у порту. Сложність тушення пожежів на гражданських судах, на воєнних кораблях заключається в тому, що пожар дуже швидко розпространюється по комунікаціям. На военных кораблях оно также сопровождается тем, что на кораблях присутствует боевой арсенал. Создается угроза взрыва, не только быстрого распространения огня.
сложность планировки внутренних помещений, кают, переходов, галерей, также трюмов. За тактичним задумом пожежа виникла у кормовій надбудові фрегата. Головним напрямком боротьби наразі є запобігання розповсюдження по кораблю пожежі та задимлення, вибуху торпедного та торпедно-реактивного боєзапасів. З поста енергетики і живучості поступила команда провести розвідку аварійного приміщення, що мною було зроблено. Мною умовно було виявлено возгорання тамбуру номер 22, відділення вентиляторів. Про що я доповів, потім поступила команда гасити пожежу за допомогою пінної атаки. На місце події прибуває підрозділ Державної служби надзвичайних ситуацій та пожежний розрахунок Західної військово-морської бази. Тим часом екіпаж фрегату здійснив розведення торпедних апаратів від осередку загоряння, провів зрощення переділок для пониження температури, розвідку аварійного приміщення, класифікацію та розпочав гасіння пожежі за допомогою пінної атаки. Головною задачею навчання було іменно відпрацювання взаємодії з черговими аварійними підрозділами Західної військово-морської бази, з підрозділами Державної служби надзвичайних ситуацій. От. Під час навчання були запрошені командири кораблів та катерів військово-морських сил, які на місці безпосередньо на центральному командному пункті, звідки здійснювалося керування, вчилися, навчалися, як здійснюється організація взаємодії. На допомогу аварійній команді корабля також були викликані рятувальний буксир та пожежна машина Західної військово-морської бази. Тож наслідки умовної пожежі військові долали, поєднавши зусилля. Дані учення також предусматривали організацію взаємодії при виникненні пожежів і боротьби за живучість корабля, всіх формувань, всіх аварійно-спасательних служб, которые будут привлекаться в случае возникновения чрезвычайной ситуации. Цель данных учений достигнута, и в кратчайшие сроки пожар, условный пожар был ліквідирован. Все ж є постраждалий. За попередньою інформацією старшого помічника, командира корабля, під час гасіння умовної пожежі один військовослужбовець носової аварійної партії зазнав серйозних ушкоджень. Далі навчання продовжує медична служба корабля. Під час огляду даного військовослужбовця, який отримав поранення, було виявлено при огляді було виявлено поранення голови та перелом правої нижньої кінцівки. Ця невідкладна допомога була зроблена вчасно. Навчання пройшли згідно задуму. Усі ланки та групи взаємодії діяли оперативно та злагоджено. Спільна мета була досягнута досить швидко та у повній мірі. «25 листопада в Інституті військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія урочисто відкрили навчальний спецклас з підготовки майбутніх штурманів корабельного складу військово-морських сил України. З умовами навчання українських військово-морських навігаторів знайомилася і наша знімальна група. Спільними зусиллями командування факультету військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія, представники кафедри кораблеводіння та штурманського озброєння, курсантський склад створили на базі військового вишу новий навчальний клас для підготовки майбутніх штурманів корабельного складу військово-морських сил України. В даному класі знаходиться обладнання, там штурманські столи, прокладочний інструмент, який дозволяє курсантам проводити розрахунки щодо ведення навігаційної прокладки і забезпечувати проведення навчань з навчальних дисциплін навігація лоця, тактичне маневрування. З появою нового спецкласу у вихованців вишу з'явилася змога відпрацьовувати теоретичні знання на практиці та детальніше знайомитися з картою, що являється основною роботою справжнього штурмана. Перше враження, коли я зайшов в клас, це вже новий стандарт. Ну, я тут побачив те, що наш навчальний заклад розвивається і постійно намагається досягти ідеалу того. Бо ми вже були і в Румунії, і в Болгарії, і я можу сказати, що навіть у нас в деяких моментах вже краще, ніж в Болгарії, тобто, але ще є куди рости.
Для факультету військово-морських сил, як для військово-морського навчального закладу, основним видом підготовки спеціалістів є підготовка офіцерського складу, які проходитимуть службу на кораблях, катерах та суднах забезпечення українських військово-морських сил. І всі вони повинні розумітися на основах штурманської підготовки, незалежно від своєї спеціальності. Сподіваємося, що поява нового спецкласу стане для курсантів потужним мотиватором в опануванні ще більших навичок у обраній професії. Протягом 3 тижнів курсанти Інституту військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія та діючі водолази проходили курси підвищення кваліфікації до рівня інструктора водолаза. У найближчому майбутньому це дозволить молодим спеціалістам самим керувати водолазними спусками та надавати першу допомогу постраждалим при позаштатних ситуаціях. Лекції і практичні заняття проходили на базі академії, тренувальні спуски відпрацьовувалися безпосередньо з кораблів у практичній гавані Одеси. Кваліфікацію ж інструктора водолаза по завершенню курсів навчання отримали 11 військовослужбовців. Докладніше дивіться далі. Тут у нас основний пункт управління, тут у нас є манометри високого давлення, вони показують у нас давлення як в барокамері, так і давлення, яке подається нам з балонів. За ці 3 тижні необхідно повторити усю абетку водолаза, відпрацювати теорію і практику від вирішення нестандартних ситуацій під час виконання завдань до володіння своїми емоціями. Нове і бажане – навчитися керувати спусками під воду, адже мета цих хлопців – стати інструкторами-водолазами. Рівень водолаза – це виконання усіх видів водолазних робіт на глибинах в нашому випадку до 60 метрів. Рівень інструктора водолаза – це, крім того, що він водолаз, який виконує той же обсяг роботи, крім цього, він ще керує діями розрахунку водолазів, тобто водолазної станції, на глибинах до 20 метрів. Він є командиром водолазних спусків. Йому підпорядковуються всі водолази, які залучаються до виконання робіт під водою, до забезпечення робочих водолазів, до їх страховки. Дмитро Садчик у професію прийшов свідомо. З дитинства марив підводними мандрівками Жака Іва Кусто. Нині за зразок для себе вважає наставників з Центру пошуково-рятувальних операцій. Після втрати Криму продовжив навчання в Одесі. Цього року отримав кваліфікацію водолаза, брав участь у міжнародних навчаннях «Сібриз». Розібратись у приладах, показниках, технічних характеристиках водолазного устаткування і спорядження неважко, запевняє юнак. Головне – подолати свій страх і щодня безупину відпрацьовувати практику перебування під водою. Я можу спробувати виконати певну роботу під водою, перевірити насамперед себе, перевірити свій страх. Тому що якщо ми не будемо спускатися під воду, ми не зможемо опанувати свій страх і в подальшому робити більш напружену роботу. Також, якщо подивитися на спуски в басейні та на спуски в морі, вони відрізняються. Тому що тут благосприятливі умови для спуску, температура, чиста вода, а у морі у нас видимість погана, та температура води на даний момент холодна вода. І водолаз повинен бути підготовлений до цього і повинен спускатися у будь-яких умовах. Так, це небезпека, але має це хтось виконувати. І тому я вирішив, що водолаз – це саме для мене професія. Серед слухачів – 4 курсантів, решта – водолази із частин військово-морських сил, які базуються в Одесі і Очакові, та цивільні спеціалісти. Навчання вміщує у себе 2 основні модулі – теоретичний і практичний блок. За теорію відповідають викладачі військово-морського факультету та запрошені з військових частин спеціалісти. Віктор Слободянюк – інструктор-водолаз з багатолітнім досвідом, за плечима 6 тисяч годин під водою. Головне, каже, постійна робота над собою і самовдосконалення. Адже водолази, як і сапери, помиляються лише один раз. Процес обучения начинается с АЗОВ. Водолаз должен знать медицину, второе, типы снаряжений, понятно, да, что я имею в виду, типы снаряжений и правила водолазной службы, как сейчас наказ 25. Для чего это нужно знать? Первое, чтобы предупредить болезнь, которая специфическая водолазная, и что знать, если ее вдруг он уже получил. З основами первинної допомоги майбутніх інструкторів знайомить лікар-спецфізіолог. Військовослужбовці кажуть, відмінний спеціаліст – це передусім натренована і фізично здорова людина. Заробка пошкодження, розмінування корабля, огляд пірса, огляд моста,
функцій багато. Підйом, пошук предметів затонулих. Це все водолаз виконує. Тому так же його натренованість впливає. Чим краще він буде натренований, тим він більше може знаходитись під водою. Ми працюємо під великими навантаженнями фізичними. Якщо буде слабкий водолаз, він не зможе пройти навіть 10 метрів під водою. Потрібно тренуватися, щоб в подальшому почувати себе добре. Відпрацювання завдань практичного модуля відбувалось на трьох основних майданчиках – в умовах закритого басейну, на базі мобільного водолазного полігону та в практичній гавані, безпосередньо на кораблях. Тут тривала основна фаза з підготовки майбутніх водолазів-інструкторів у керуванні водолазними спусками. Військовослужбовці відпрацьовували порядок дій під час розгортання водолазної станції на необладнаному узбережжі і практичні навички в організації, підготовці та виконанні корабельних водолазних робіт. Для курсантів це було новим завданням, яке вони виконали вперше. Я бачив блиск в очах курсантів, які вперше побували під корпусом корабля, побачили його донно-заборну арматуру, його гвинтарольовий комплекс, попробували вживу знайти кінстонні решетки, почистити їх. Це було для них добрим досвідом. Цього тижня всі водолази склали іспит в Центральній водолазній кваліфікаційній комісії і отримали відповідну кваліфікацію інструктор-водолаз, що дасть їм змогу в найближчому майбутньому стати керівниками всіх видів водолазних спусків та робіт на глибинах до 20 метрів. Другого листопада поблизу Миколаєва в жахливі ДТП внаслідок зіткнення бензовоза з легковим автомобілем загинуло четверо військовослужбовців артилерійських військових частин Військово-морських сил Збройних сил України. Старший лейтенант В'ячеслав Марченков, старший лейтенант Олександр Олійник, прапорщик Геннадій Адамов та матрос Євгеній Куліниченко. З приводу дорожньо-транспортної пригоди призначено службове розслідування. 22 листопада о 16:30 на автодорозі Ульянівка-Миколаїв зіткнулися бензовоз «Сканія» та автомобіль «Опель Вектра», в якому знаходилися четверо військових українських військово-морських сил. Троє з них загинули на місці, ще один з травмами різного ступеню тяжкості був доставлений до медичного закладу, життя якого, на жаль, врятувати не вдалося. Це дуже тяжка втрата для всієї бригади, лично для мене, що я потеряв цих людей, замечательних хлопців. Вот. По даному факту в бригаді проводиться служебне розслідування. Вот. Ну, ніякого розслідування не верне життя людей, тим більше таких молодих. Слідчим управлінням Головного управління Національної поліції в Миколаївській області розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 3 статті 286 Кримінального кодексу України – порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що карається позбавленням волі на срок від 5 до 10 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на срок до 3 років. Встановлюються обставини ДТП. Командування «Особовий склад Військово-морських сил України» висловлюють щирі співчуття рідним та близьким загиблих воїнів. Уся флотська родина розділяє вашу біль, сумує разом з вами. Світла пам'ять українським бійцям. У Одесі вшанували пам'ять героя Радянського Союзу, легендарного моряка-підводника, командира підводного човна С-13 Олександра Маринеска. Літургія та покладання квітів відбулися біля пам'ятника героям-підводникам. Одесити шанують пам'ять свого земляка, легендарного командира-підводника, героя Радянського Союзу Олександра Маринеска. Пройшло 53 роки з дня смерті героїчної людини, а пам'ять та повага залишилися назавжди. Герой-підводник. Легендарний герой, якого знають во всьому світі, чтять і уважають. Пам'ять жива, і вона буде зберігатися, поки ми будемо об этом говорити, коли ми будемо об этом напоминати і підтримувати. Незважаючи на таке коротке життя та повноцінну віддачу своїй службі, його пам'ятають не тільки як героя-командира, а й як хорошого батька. Отець любив пошутити, він був дуже добрий і шутливий, його юмор у нього постійно присутствував.
і серед друзей, і в команді. Його ребята любили. Біля пам'ятника зібрались ветерани-підводники, військовослужбовці Військово-морських сил України, курсанти морехідного училища імені Олександра Маринеска та школярі Одеси. Адже для них він не тільки герой, а й справжній приклад для наслідування. Это человек с большой буквы, который делал большие подвиги, и если бы не он, то все могло сложиться иначе в истории. Саме такі люди, як Олександр Маринеско, назавжди залишаються в наших спогадах. Саме вони творять історію і з честю несуть звання справжнього героя. У Одесі на території військово-медичного клінічного центру Південного регіону відкрито сучасний симуляційний комплекс, який функціонуватиме на базі кафедри медицини катастроф та військової медицини Національного медичного університету. Його важливість полягає у тому, що із застосуванням спеціальних тренажерів, роботів і комп'ютерних систем військові медики матимуть змогу здійснювати імітацію різноманітних видів поранень та в такий спосіб отримувати важливі навички з надання допомоги в польових умовах. Симуляційний комплекс – це комп'ютерна система та людина-робот, який повністю відтворює живий організм при пораненнях та різних видах ушкоджень, створений для підготовки та відпрацювання навичок майбутніх військових лікарів. Вони необхідні для навчання, в першу чергу, студентів, організації медичного забезпечення та надання практичної медичної допомоги, починаючи з поля бою, перша медична допомога і закінчує госпітальним етапом, кваліфікована медична допомога. Оці два симулятори на це розраховані. На ньому можна проводити безліч медичних маніпуляцій. Манекен має пульс та тиск. Він дихає, видає звук, втрачає кров та свідомість. Такий симулятор дає змогу правильно та максимально реалістично відтворити процес надання першої невідкладної допомоги саме у польових умовах. Тренуватися студенти будуть у симуляційних кабінетах. Он имеет большой уровень реалистичности. Он реагирует на ваше действие. Это не просто кусок пластика, на котором вы можете отработать свои навыки. Он реагирует на ваши действия, и он их еще оценивает. То есть, если вы будете проводить манипуляцию неправильно, состояние манекена будет ухудшаться. На відміну від цивільних, підготовка військових лікарів має свої особливості. Не всегда это бывают стационарные какие-то условия. Это может быть где-то полевые госпиталя, это может быть поле боя. Вторая штука. Особенности именно течения оказания первой первичной хирургической обработки раны. Есть особенно комбинированные поражения, сочетанные поражения. Поражения, в смысле, сочетанные там с ожогами, с этими самыми, множественные осколочные повреждения. Такого не встретить в практической деятельности гражданского врача. Такий комплекс відкрито вперше. Університет планує підготувати для зони АТО не тільки військових медиків, але й санінструкторів, що надасть їм змогу добре підготуватися до екстремальних ситуацій. Цього року пройдуть навчання близько 300 студентів. Таким побачили тиждень наші кореспонденти. Я ж з вами прощаюся до наступної програми. Більше інформації ви знайдете на офіційній сторінці нашої телерадіостудії, у мережі Facebook та на каналі YouTube. Зичу вам миру, спокою і злагоди. На все добре!